Унаслідок атаки на Дніпровську ГЕС у Запоріжжі є два прямі влучання у ГЕС-1 та ГЕС-2. Подробиці повідомив директор «Укргідроенерго» Ігор Сирота. За його словами, відбулося влучання в одну опору, розбиті підкранові балки, доведеться відновлювати повністю машинний зал і електричне обладнання. Наслідки прорахуємо впродовж дня і будемо розуміти, що відбулося. Нагадаємо, окупанти вранці під час ракетної атаки вдарили по Дніпровській ГЕС. На станції сталася пожежа. Однак загрози прориву греблі немає. Під ураження потрапили об'єкти енергетики у кількох областях. Можливі відключення світла. Взагалом окупанти РФ вночі та вранці застосували проти України 151 дрон та ракету. У повітряних силах України уточнили 92 засоби повітряного нападу агресора збито.